Доброго дня. Ну, традиційно, перед тим, як проводити захід, трошки про те, що в нас буде 17 вересня. Наш формат «Клуб експертів ГІС», ну, себе виправдав вже в 30-те. Це наша наступна зустріч. Приводом стало проголошене в Україні, проголошено, що буде вже запущено містобудівний кадастр. Тому запрошуємо всіх, хто готовий долучитись. Традиційно бажано попередньо висловлювати свої думки відносно, але не тільки цього кадастру буде стосуватись наш захід, взагалі систем реєстраційних там і так далі. І чому плюс? У нас вже була подія, яка звалась «Картографія плюс». Під час війни багато хто використовує цю позначку, щоб підтвердити, що так. Тому, скажімо так, кадастр за умов війни, як це буде, що це буде, можливо це чи неможливо. Тому чекаємо ті, хто приєднається. Але якщо не приєднається, будь ласка, записуйте, ми будемо викладати на нашому YouTube-каналі. Дякую.